щочетверга на Київ-ФМ. Надя Васіна Шоу. Надя Васіна Шоу. Розмови про спорт і фізичну культуру із гостями, які знають смак перемоги і відкриють секрети ефективних тренувань. Спортсмени, тренери, спортивні лікарі, легенди і початківці. Надя Васіна Шоу. Надя Васіна Шоу. Усім привіт, з вами я, Надя Васіна Шоу, четвер, 12.07. Дякую нашим захисникам за все те, що ми маємо на сьогоднішній день, за нашу студію, за наше життя, за все. І представляю наших гостей. Президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок та керівник Київського центру допомоги ветеранам ОТО Георгій Кунах. Привіт, добре, хлопці. Добре. Слухайте, значить так, давайте розбиратися. Сережа, я пам'ятаю, що ти давно вже займаєшся питаннями допомоги ветеранам ОТО. Більше просто, щоб я більше займаюся спортивною реабілітацією. Спортивною реабілітацією. А ти, Георгій, керівник центру допомоги ветеранам АТО. От ми сьогодні і будемо якраз розбирати психологічно, фізично оздоровчий процес наших захисників, які, в принципі, у майбутньому, а деякі вже стали там спортсменами, яких, до речі, ви там, Сережа, готували, я пам'ятаю, неодноразово. За кадром у нас сидить сильна кремезна людина Олександр Лашин. Так, він нас надихає. Він просто в кадр не влазить, тому буде один сидіти, наш силач. Хорошо, хлопці. Від жартів до тем серйозних. 13-14 травня ви проводите змагання «Київ незламний». Розповідайте, що це таке? З вашого дозволу, я почну. Ми, як Федерація стронгмену України, нашим колективом ще з 17-го, так, ну, плідно, 17-го року зайнялися проблематикою спортивної реабілітації наших захисників і ветеранів. Тобто ми приймали участь і в Invictus Games, і в Warrior Games, і в Україні цю тему постійно пушимо. Федерацію нашим колективом, і Саша Лашин, і Василій Ярославович Вірастюк, ми всі були залучені в цьому процесі, в нас є свої напрацювання і надбання. Після широкомасштабного вторгнення, звичайно, що півроку це був тотальний колапс, минулий рік взагалі жодним чином не думали про якусь спортивну діяльність, але зрештою завдяки нашим потужним ЗСУ, які дали можливість власне трошки роздивитись навколо і зрозуміти, що ми є фахівцями, я говорю за себе особисто, за нашу команду, що ми є фахівцями власне спорту, галузі спорту фізичної культури, і ця потреба зараз виростає, тому що спорт – один з найкращих інструментів соціальної реабілітації ветерана, і ми це робимо фахово. І тому влітку минулого року ми давно з Жорою були знайомі, але якраз під егідою КМДА і Департаменту молоді та спорту міста Києва якраз поєднали наші думки, напрацювання і зусилля, і розпочали цей вже системний такий процес, знову ж таки, під керівництвом київської влади по залученню ветеранів у регулярні спортивні тренування. Тренування і змагання, які от якраз будуть у нас 13-14 травня в парку Муромець. Є що додати, Жор? Все добре додав, да. Більш того, просто скажу, що з 14-го року по сьогоднішній час на більш багато хлопців опутантів. І ця ідея, от благодаря Сергію, то, що ми поплачаємо життя, щоб хлопців підтягнути під це соревнування, тобі ж дати їм нове дихання, нове життя і розуміти, що це потрібно. Це перше за всього тренування, і друге – це спілкування зі своїми близькими, побратимами. Комунікація між нами. Ми поговоримо ще про Warrior Games і Invictus Games. Так, це вже дільно. У нас є своя тематика, тому що ми зараз розвиваємо. І дуже, ще раз кажу, благодарен, що совмісно йдемо в цьому напрямку.
Слухайте, ну якщо давайте про змагання, а потім про вже ветеранів, яким потрібна допомога. Хто та як може прийняти участь? Тільки ті, хто у вашій системі, так би мовити, знаходиться під вашим піклуванням, чи будь-хто? Ні, насправді у нас відкрита реєстрація. Більше скажу, що ми абсолютно розуміємо, що порог входу має бути максимально простим і зрозумілим. Тобто у нас є два види змагань, це для ветеранів, тобто це будь-яке підтвердження, що людина має, має відношення до бойових дій, це посвідчення ОБД, виписка, протокол, будь-що. Ну, тобто ми не формалісти, і, ну, у нас немає мети когось там відсіяти, ми навпаки по максимуму залучаємо. І разом з тим у нас інклюзивні, по-справжньому інклюзивні змагання, тобто у нас є і для неучасників бойових дій, це для курсантів. Ну, тобто, в нас завжди активно підтримує Академія Національної гвардії. Це патрульні поліцейські, взагалі всі органи, ну там відомчі органи, які входять в систему МВС. Це спортсмени. Ну, тобто, ми якраз робимо такі комплексні інклюзивні заходи для того, щоб люди і ветерани, і ті, які не мають бойовий досвід, могли, як Жора правильно сказав, комунікувати між собою в колі однодумців. Тобто ті, які не мають бойового досвіду, їм також потрібно спілкуватись з ветераном для того, щоб розуміти його потребу. А ветерану потрібно в тому числі спілкуватись зі здоровою в усіх планах людиною, для того, щоб він не потрапляв в свою емоційну яму, для того, щоб він розумів, що він повноправний член суспільства, ще й має отримувати вдячність від оточуючих, які прийшли, як мінімум, на ці самі змагання. Тобто, якщо зараз нас слухають люди, ветерани, у яких є поранення. Будь-які ветерани. Навіть якщо він без поранень, ми ж говоримо, що є психологічні травми і невидимі травми. Будь-які ветерани, ми радо запрошуємо. Вся інформація на сторінки Федерації стронгмена України, Департамент молоді та спорту та Київський міський центр допомоги учасників АТО. Найголовніше не боятися і приходити приймати участь, бо наше ментальне здоров'я потім переходить на фізичне здоров'я. Можете навіть, я більше скажу, не приймати участь, а просто прийти і подивитись. Підтримати хлопця. Як це зроблю я? Так. Так. Слухайте, скільки наразі на сьогоднішній день вже приймає участь людей на змаганнях? Дивіться, десь у нас 43, який вже йому все, що списаний, але вже отримують групу, це ті, які вже участвують з нами. Придивляються, дивляться, якби з них 10-15 чоловік, які вже якби залучені в цьому. А хлопці, якби потихесеньку починаються, ну якби ізучати це мероприятие і для себе ставити якісь приміри чи, ну як сказати. Каже, від спорту це, ну, окрема частина. І вони для себе роблять, що б вони захотіли би зробити. От у нас є розвітлення, там стрільба з лука, там підняття штанги, веслування. Да. І він дивиться, ага, мені це цікаво, і він починає включатися, і якби цим самим ми затягуємо того ж ветерана, який буде долучатися до цих соревновань і мероприятий. В парку Муромець. Правильно, там вже є це обладнання, чи ви все звозите, заново все будуєте і робите? Які види спорту? Здебільшого ми використовуємо вже існуючу базу, тобто у нас це веслування на концепті, це жим лежачи на максимум і на рази, і стрільба з лука. І в тому числі ми впроваджуємо, ну так як ми там стронгмени, ми впроваджуємо вид спорту інвастронг, тобто також це такі силові стронгменівські вправи, але адаптовані під певні нозології і обмеження, об'єктивні обмеження. Ось, це ті види спорту, які ми якраз порадились з колегами, з яких ми хочемо починати, тому що вони є гарні, безумовно, види там спорту командні, як баскетбол на візках. Але вони потребують, як мінімум, візків.
А візок один коштує 5 тисяч доларів, це початкова ціна, ну, тобто, ну, все впирається в гроші, в, ну, в фінанси, якщо відверто, да? А для того, щоб почати, треба почати з малого. Ми розуміємо, що зараз немає, ну, 100% великих бюджетів ані в міста, і всі, по великому рахунку, там, ті партнери, які були у нас у федерації, само собою, вони свідомо вичерпались, тому що, ну, відверто кажучи, який спорт, якщо є активна війна. Ну, тобто, будь-якому бізнесмену чи компанії зрозуміліше і правильніше задонатити на ЗСУ, аніж підтримати будь-які правильні спортивні змагання. Ну, це зрозуміло. Ну, тобто, і це якраз, ну, особиста моя думка ставлення. Тому, виходячи з обмеженого фінансування, ми виходимо з тих видів спорту і тих можливостей, які ми наразі можемо оперувати. Але найголовніше, що це треба почати і це робити поступово і регулярно. Ну, от, на питання... Постійної основі. Да, на постійної основі. Питання, скільки людей, не так багато. Ми хотіли би, ну, Більше, тобто, насправді, ветеранів велика кількість, але, ну, якщо можна, забігаючи наперед на питання, як залучати, це проблема. Це насправді проблема. Ми, залучати ветеранів. Залучати саме. Ветеранів до спортивної реабілітації. На мій суб'єктивний погляд, що я бачу? Гіпотетично. І, в принципі, практично спорт є гарним інструментом соціальної реабілітації, адаптації і все решта. Але фактично, в чому є проблематика? Абсолютно більшість, відверто кажучи, наших захисників до участі в бойових діях ніколи не займалися спортом. Тому їм ця ідея, ну, вони до війни не займалися спортом, тому їм ця ідея, ну, так, не сильно відгукується. По-друге, насправді спорт – це, ну, така, це фізична діяльність. Легше нічого не робити і чекати. Але проблема в тому, що коли ти нічого не робиш, нічого і не робиться. Да? І ми стимулюємо. І найбільша, ну, як на мене, проблема – це комунікація. От ми дякуємо тобі за те, що надаєш майданчики змогу анонсувати змагання. Але от інформація про змагання, вона дуже обмежено розходиться. Тобто ми використовуємо тільки власні інформаційні ресурси, там соціальні мережі, а далі поки що такої структури немає. Культури нема такої. Нема ані культури, ані структури. Тобто, ну, от, я думаю, що зараз Жура більше розкаже про напрямки, які зараз будуються в ПРКМДА, тому що, ну, він якраз входить в дарчий цей орган. Але як це робиться в країнах НАТО, в Америці, зокрема. Ну, тобто, у них людина, ветеран, потрапляє в шпиталь, і він вже стає наолівець в окремій структурі, яка опікується ветеранами. І все. І він вже на контакті, відповідальні менеджери, кейс-менеджери його періодично продзванюють і запрошують його на заходи. А наразі єдиної такої системи в Україні немає. Ну і зараз Жора розкаже про плани. Є Жора. Да, це мій позивний, мене звати Георгій, позивний Жора. Ну, Жора, як я, з 14 років, тож я ж учень бойових дій, з 14 років, доброволець. З 24 числа теж з хлопцем зібрались, зі своєї бюджетної установи хлопців потягнув, ми з 24-го теж знаходимося на передових, знищували ворога. До 16 січня потім нас відкомандирували до Київської військової адміністрації воєнної. От там, де ми вже зараз, тому що треба з хлопцем працювати. Ну, там для цього є такі свої періоди, методики, все. Що ви з КМДА зараз робите? Ось як ви вибудовуєте цю структуру? Дивіться, ну, планів дуже багато. Ми перше, спорт, соціальне, сім'ї загиблих, адаптація ветеранів після війни, в основному, щоб відпрацьовувати з нашими інвалідами першої, другої, третьої групи, для того, щоб перевести їх, ну, как би, до ладу. Тому що хлопці, ви ж розумієте, що в 2014 году ті, хто пройшов війну, да, зараз вже більш-менш вони розуміють, що відбувається. А ці нові хлопці, вони не розуміють, і, ну, дружки важко, ну, починають з ними працювати важко, тому що вони, як би,
Ну, шок для них був, в принципі, це все. І застало в такому складному. Так, так, і тому, розумієте, і ми їх питаємося, щоб долучити. От тих, хто ще назвав 45 чоловік, да, це ті, які наші постійні. З нас кожен 100 чоловік, і вони дивляться нас. Ну, просто ще, знаєте, якби, що незнакоме, треба потрогати, пощупати. Ось чому саме. І ми з цими працюємо. Ми їздимо по госпіталям, общаємося, там пообщалися. Сарафанне радіо дуже багато роботи, тому що ці хлопці, які інваліди стали вже в цьому, повномасштабні, вони вже доносять інформацію тим, говорять, ребят, ну от я в 14-му прийшов, у нас такий Саша Волк, який з нами участвує, в 22-му році йому отрізали, ну, отрубили, осколком ногу тут отрубили. І він розуміє це все, і сам хлопці потягує, говорить, ребят, все, згуманися, зібралися, давайте, от тут це, там це, є Сергій, є хлопці, давно. І пацани почали відкриватися, о, типу, так цікаво, а що там іще, а що там іще? Наша задача, як то, що в КМДА, обеспечить і дати понимання людям, упростити їх вход в всю соціальну життя, понимаєте? І... Ну, як це відбувається? Ось людина приходить, умовний, ну, там, я не знаю, захисник наш. У нього нема будь-чого, руки, ноги. Він приходить до вас, до Київського центру допомоги ветеранам АТО, до тебе, Георгій, і каже, в мене проблема, що з ним роблять далі? Який процес відбувається? По-перше, у нас є такий негласний психолог, який вивчає, яка у нього проблематика, вообще состояние, психологічного состояння у нього. І там ми розуміємо, що людину там витягують через спорт, людину витягують через якусь там соціальну програму, людину треба допомогти щось оформити, дооформити, чи людину, як там гласи, ми зараз проводимо курси по роботі інформації, як називається ті, які інформатику? Айтішники. Айтішні курси з подальшому трудоустроєнню в Голландії, але онлайні. Да, ці хлопці, які списані, ще раз кажу, списані, не те, що як там ротація, не те все, списані. Ми їх зараз працюємо от іменно в тому напрямку, що набираємо групу, десь 10 чоловік, вони проходять обучення, потім проводиться у них така, якби, екзамен, або, ну, тести. Тести проводиться, да, і самі голландці вже беруть хлопців на роботу в онлайні. Вони сидять в Києві, працюють і в онлайні платять зарплату. Да, не всі приходять, тому що там знання язика, треба знання хорошо знати от цих всіх айтішніх. Ну, я просто трошки не збираюся, я можу так. Да. Но із 10 5, які вже трудоустроєні. І от це слідчу групу набирати, слідчу, і це ми теж є цим витягуємо хлопців. От. Ну, а ті вже, які, ну, у кожного по-своєму, він дивиться, як йому далі жити, розумієте? Чому є хлопці, які спортом? Для них це теж дуже важливо. От я навіть примір візьму от Артема 206 батальйона, йому дві ноги, коли теж осколком від Херсона слізав, так чоловік до цього займався спортом, і він все одно далі буде, і продовжує займатися спортом. Він зараз качається все, і він готується, опять же, участвувати з нами, він готується, ну, йому це цікаво. І ці люди, які от я хочу знати, хочу їх долучати, щоб вони показували своїм приміром хлопцям, от, що ми є, ну, такі, так, ми ж такі ж самі, ну, просто що-то, ну, нету, ну, а так все. Ну, наша паралімпійська збірна, така паралімпійська, що просто чемпіони на чемпіонах, як на Олімпіади, так паралімпійці українські, ну, забирають все, що можна. Я просто про центр мав багато чого сказати, просто зараз не це в ефірі, ми зустрілися по-другому, да, хоча, ну, центр дуже багато робить, багато дуже Марина Петровна Хонда допомагає в цьому напрямку, тому що вона це переживає, на це живе. І, ви знаєте, ну, дуже приємно, коли от, керівництво КМДА включається, допомагає. Це дуже приємно. Коли влада чує. Да. І от, знаєте, коли от завжди от, слова, опять же, Марина Петровна Хонда, вона говорить, що не должен не деньги, а не ветеран за деньгами, а деньги за ветеран должны ходить. Все. Это саме перше, що должно зробитися, для того, щоб людина могла отримати кваліфіковану свою допомогу, то, що, ну, що мова государства обязана допомогти. Ну, це якраз про зміну свідомості населення. Ось. Дуже багато цікавих питань. Насправді, давайте порівняємо. Ти, Георгій, воював 14-го року, ти, Сережа, багато бачив, знав і до волонтерів з тих часів, і по сьогодення.
тоді, коли 15-16 рік, там, коли Слов'янськ звільнили там, в 15-му році, Краматорськ, ці міста, я пам'ятаю, переїжджали, тільки ми починали, 14-й, починали бачити, що таке війна, щось взагалі, тоді ж все це незрозуміло було, ніхто ж і повірити не міг. Хоча, в принципі, більшість країн і зараз повірити не могла, що в нас війна йде з 14-го року, як виявляється. І ось ставлення людей до ветеранів тоді і сьогодні. Мені важко що сказати, тому що тоді значить забувати. Це ж пам'ятаєте фразу, типу, тебе ніхто туди не посилав. Типу, і це було. Я теж це слухав і знаю, що тут відбувається. Зараз опять же, казали. Півроку, як Сергій казав, що да, була сполученість, а зараз опять щось таке починається, типу, ну, жила-була, як називається. Мені важко, що виходить, не хочу, тому що я розстраюсь, тому що це неправильно. Війна не закінчена, війна йде, хлопці гинуть. І люди, котрі зараз відносяться до цього, як би, ну, пасивно, можна сказати, типу, ну, мені ж все нормально. Ми втомились. Да, ми втомилися від них, може, вже треба як-то перемігти. Це неправильно. Тому багато що можна сказати. Можна наговорити багато. Ну, якщо можна, я вчу Сергія, може, більше к тому. Сережа, говори, бо я теж зараз понаговорю стільки всього. Я можу зарватися. Я така ж сама. Ні, ну, ми просто ж це ж проговорювали трошки перед вечором. Та, все правильно. Ну, але, ну, тут сенс в тому, що ну, треба зрозуміти, що в кожного є свої емоції. Я думаю, до речі, тут шкода, що у Олександра немає стільця і мікрофона. Я думаю, що він би більше розповів і він би більше фахово розповів би про якраз ставлення з 14-го року, тому що, ну, давай відверто. Ну, в Києві в 14-му році війна не відчувалась. Тобто вона йшла, але вона чітко не відчувалась. Ось якраз регіони Донбасу, Сашин Маріуполь, да? Олександр Лашин, да, який у нас за кадром сидить. Так, якраз... оце було 20 кілометрів від Широкіна, і там постійно, ну, тобто, ну, купа історій, коли Восточний був обстріляний, це в 15-му році. Ну, тобто, ось там війна відчувалась постійно з 14-го року, тому якраз... Ну, там війна була, да. Ну, там війна була нормальна така. Так, ну, тому задавати питання, як ставлення з 14-го року до війни, це треба задавати питання більше мешканцям, насправді, Донбасу, Донецької, Луганської областей. Просто, на жаль, ми це все відчули в 22-му році, да? В 24 лютого, що і кияни відчули так, що, ну, було не переливки, і вся ця широка трагедія сягнула. Але, ну, я ж кажу, що треба також, ну, мені здається, бути відвертим, що люди не можуть, природньо не можуть бути в постійному стресі. Я, до речі, теж читаю там відгуки волонтерів, всі вони кажуть, що ми вже там живі люди з мертвими очима. Це правда, це емоційне вигорання, це страшне. Більше скажу, це страшне. І ці люди, які воюють, допомагають, піклуються, треба сказати чесно, що згодом це все одно ніхто не оцінить. Через час, після нашої перемоги, прийде час все одно, через якийсь час люди скажуть, ну, слухай, ну, давай якось, це ж був твій свідомий вибір, це ж я тебе не змушував. І це буде і прийде само собою, але завдання влади і небайдужих – зробити систему, щоб були люди, які співпереживають з емпатією, які робили би костяк цього громади і суспільства, що коли якийсь негативний відгук ти в якомусь там громадському транспорті ветеран отримує, він завжди міг прийти там в центр чи на тренування, і йому його побратим, друг, тренер чи просто небайдужа людина сказав би: "Слухай, не переживай. Ну, насправді я тобі дякую. Всі тобі дякую, всі свідомі тобі дякую". І це відлягає. І ось це має бути системний підхід. І київська влада до цього активно докладається, тому що розуміє, що конфлікти в майбутньому неминучі. Само собою, ну і треба також сказати, ну, Україна – це суспільство, люди – це суспільство. В когось є емоційні рішення, в когось є раціональні рішення, а в когось є індиферентні рішення.
моя хата з краю, і все. І ви собі там, будь ласка, воюєте, а мене не рухайте, да, не чіпайте, і, будь ласка, мені ще й соціальні виплати. Це також є, це також члени нашого суспільства, і треба з цим працювати, це визнавати. І коли ти це визнаєш, тоді легше стає цим якось протидіяти. Навпроти мене президент Федерації стрілмена України Сергій Конішок та керівник Київського центру допомоги ветеранам АТО Георгій Кунах. Ти воював з 14-го року, позовний Жора, і ти зараз займаєшся ветеранами. Так точно, да. Так точно. Зараз опять обновили працю свою. От, скажу що так. Що робить? Що зараз ще ви плануєте зробити? Дивіться, я ще зараз скажу вкратце. Так, маленький такий секрет відкрою. Да, у нас как би, совместний проєкт, опять же, з Конюшком, з хлопцями, з командою, можна так сказати, у нас вже как би, команда є. Ми створюємо новий реабілітаційно-спортивний центр у нас буде. Знаходиться на Харківському шосе. Поки це плани, ми зараз його розробляємо. Будете будувати з нуля? Ні, воно є. Приміщення нам передали, і зараз ми його доводимо до ладу з проєктантами. Це місто передало? Так точно, да, на наш центр. От, і ми совмісно долучили до цього. Зараз розписуємо поетажно там два поверхи, як де що буде знаходитися. Ну, це вже буде потім. Ну, зараз не хочу того всього розуміти, тому що ми зараз ізучаємо, як це робити правильно. Зробив трохи спойлер і інтригу. Да, це буде, да. Очень така цікава буде програма, і там буде іменно в лівобережному центрі Military Hub буде називатися. Це. Також буде у нас на Бастіоні, це в центрі міста теж такий же сам Military Hub, але це вже потім, тому що там більше большое приміщення, і там вже буде більш цікаво, тому що там буде і ЦНАПи, і все. Один вход і один вихід буде для ветерана. Він прийшов, і не треба йому бігати по всьому Києву. Він прийшов, подав документи, і в цьому же самому на Бастіоні все це буде рішатися всі питання. Ну, ветеран п'є каву, а система працює. Працює, да. Це гарно. І гроші бігають за ветераном. Це дуже цікаво, тому що там от це начало буде значалка, яку ми вже робимо. Так же, що скажу, що ми розробляємо кабінет ветерана електронного в телефоні, як в смартфоні буде. Да. Тільки хотіла запитати. Так точно, да. Воно вже на виході. Скоро ми дадим презентацію, вже, яка буде вже тестована. От, вона вже от на виході теж. Тому працюємо в тому напрямку, але, як ми, може бути, запросити, ми то вже більш детально розкажемо з картинками, зі всіми, це буде дуже цікаво. Да, це благодаря нашій всій команді, яка долучається. І, ну, є одна такі у нас. Слухайте, як, в принципі, легко жити, не дивлячись на всі складнощі, коли ось так один про одного дбають? Да? Наприклад, цей додаток, який буде допомагати ветеранам, чи один хаб, де ти зайшов і зробив все, і за тобою бабки бігають. Так, тому що я пам'ятаю, коли я мала, була в збірні, і я поїхала в Германію на операцію. Мені було 16 років. Угу. Я ходила на милицях, на мене ніхто в Германії не дивився. Була складна операція, все нормально. Я приїхала в Київ. На милицях. Окей, це було, боже, страшно, 17 років тому перша операція в мене була. На мене так дивилися, на дівчинку, що типу, о боже мій, вона на милицях ходить, там майже пальцями на мене тикали. Я думаю, що така реакція? Ну якось всі ті, хто у нас, ну як в Радянському Союзі, да? Всі неугодні, всіх сховали, заховали. А треба навпаки зробити так, щоб люди бачили і дякували. Хоча це дуже, дуже складний, мені здається, емоційний етап, ну, прийняття усіх. Так, найголовніше це створити уявлення. Але я бачу, що суспільство міняється в позитивному ключі. Зараз вже людина на милицях більше викликає типа там емоцію поваги, аніж здивування. Ну, або на візку, в тому числі, да, там з протезом. Головне, що травма, будь-яка там ампутація чи ще щось зі здоров'ям – це не вирок. Тобто після цього життя продовжується і можна їм насолоджуватися. Ось це важливо. Ось, якщо говорити знову про ампутації і про протези, від своїх знайомих хлопців я чула, що вони їх там відправили за кордон, і з одного боку їм подобається і клас чудово, з іншого боку деякі кричали і не хочуть там ставити протези, кажуть, я хочу в свою київську лікарню, мені тут лікарі більш впевнено поставлять цей протез, і, ну якось їм комфортніше, чи емоційно, чи... Думаю, Жора прокоментує. Да, дивіться, тут така складна ситуація, тому що каже, опять же, чітко протез, це як до кого підійде. От, наприклад, я їжджу на Нісані, да, там, Серега їжджу на Тойоті. На Бентлі.
Нет, ну не знаю, не бачили еще. Вот. Это, понимаете, я тоже с хлопцами поспілкуюсь, они кажут, что в Киеве я краще, который говорит, блин, а мне Киев больше, чем мне отправили там в Германию или кудись, там поехали в Німеччину, или, там, в Голландию, неважно. Я ему зробили, вот, мне не подобається. Приехал сюда, ему зробили, тут подобається. Тому та дискуссия, ну, така, важка. Тут, ну, не подбереш, где правда, не то, что правда, где для кого краще. Понимаете, хлопцы, ну, как-то сами вибирають і, ну... Ну, я би просто ремарку сказав, що однозначно краще в Києві. Просто, щоб в Києві були ці можливості і технології. От, ну, якби нам би наші західні партнери передавали би устаткування і оснащення в повній мірі те, що в них є, ну, це і економічно би сприяло правильно, да, було б, щоб не відправляти ветерана в Німеччину, в Голландію, ну, як мінімум, транспортування, це також накладає певний кошторис. А в Києві би це протезування обходилось, ну, значно дешевшою. Але, ну, тут же питання просто, наскільки я розумію, ну, ми теж, ну, я ж кажу, що ми займаємося, що в Києві є, ну, в Україні, скажімо так, є там, в принципі, мануфактури, фабрики, там, міні-заводи з протезування, але вони не є мега-розвиненими з точки зору технологій. Ну, тобто, якісь певні протези, само собою, вони роблять і роблять якісно, тому що емпатія є до своїх українців. Але, ну, там, наприклад, спортивних протезів, ну, я в Україні не чув, щоб вони... Щоб теж не чув? Ну, тобто, всі спортивні протези, вони закордонні. Ну, от, над цим треба також працювати. Ну, наскільки я розумію, що хлопці мали на увазі, що у наших лікарів, якби це печально не було, ні, і, ну, і ставлення також до своїх, як до, рід, ну, до рідних. І досвід вже великий, починаючи там, з 14-го року, багато чого було пережили, багато в екстремальних ситуаціях, а особливо під час повномасштабки, коли без світла, з відключенням світла серця оперують. Ну, це просто справедливості раді, це трошки інші галузі медицини, протезування і кардіохірургія, це трошки інше. Досвід. Я там до цього, ну, веду, що... Окей. Так. Будь, як би там не було, найголовніше, щоб були здорові, живі, да, і не боялися приходити і в центр ветеранів АТО при КМДА. І 13-14 на травня на змагання в парку Муромець. Нагадай ще раз, до мене ще декілька питань. Це о котрій годині початок? З 10-ї години початок. З 10-ї години початок. Так. Будь-хто, ветеран, який має травми, який не має, психологічний поганий стан, приходьте 13-14 травня на змагання. Просто відпочити, подивитися, потрапити в коло людей, які небайдужі, які підтримують, допоможуть, тому що так, в єдності наша сила і перемога. Абсолютно. Перемога. Так, Сережа, до тебе. Давай про стронгменів поговоримо. Наші спортсмени виїжджають за кордон, чоловіки виїжджають за кордон. Не дивлячись на те, що змагання зі стронгмену – це не олімпійський вид спорту, тим не менш нашим спортсменам дозволяється, тому що вони там, хто в збірній, той і виїжджає. Так. Як наші спортсмени на сьогоднішній день виступають і хто у нас в лідерах? Ну, треба сказати, що... Треба сказати, що рівень міжнародного представництва України за крайній рік тільки зріс. Ну, тобто, а в нас був відомий лідер Олексій Новіков, а за 22-й рік додали ще Павло Кардіака і Павло Наконечний. Ну, тобто, це три спортсмени від України, які були кваліфіковані на World Strongest Man, це, ну, найтитулованіший і значущий турнір для стронгменів. На жаль, Павло там травмувався, і тільки Кардіяка і Новіков приймали участь, і доволі успішно виступили. Новіков став третім дебютант цього турніру. Ну, не дебютант, він другий рік поспіль виступав, але Кардіяка вже увійшов в чільну десятку, став шостим. Ну, в принципі, міжнародне представництво України зберігається на високому рівні, я, ну, з точки зору там спортивної майстерності у стронгмені. Санкції. Міжнародна федерація стронгмену запровадила санкції проти РФРБ, з атлетів в березні 22-го року. Ну, за нашого наполягання. Але, ну, насправді, чесно скажу, що ми не сильно наполягали. Ну, тобто, ми звернулись,
і вони одразу прийняли нашу сторону. Тобто дискусії з цього питання в на рівні керівництва Федерації міжнародної не було. Ми дуже вдячні за таке розуміння і таку солідарність. Це якщо ми говоримо за міжнародну федерацію, говорити за всі організації, які по світу організовують струменівські змагання, ми не можемо, тому що ну, є приватні контори, які організовують. Але, ну, чесно кажучи, ну, от ми там по мірі можливості відстежуємо, звичайно, що там якісь слідкуємо за турнірами, які організовуються, але з 22-го року жодного москаля не було. Слава міжнародних змаганнях. Ну, по факту. Я ж кажу, що я дую на холодне, щоб так і було. Тобто ми не всі процеси контролюємо, але в цілому так воно і є. А, нема слів, які можуть просто виразити не те, що вдячність. Ми маємо, наша країна, кожен українець має зробити все, щоб кожна людина, яка загинула за Україну, там на небесах відчувала нашу вдячність, подяку, наше шанування. І ми маємо робити все, щоб країна розвивалася. І ніколи в Україні не було ні зрадників, ні підстав, нічого. Тому що такі смерті оправдати нереально ніяк. Хлопці, у вас також зі стронгмену воюють на фронті. Розкажіть, будь ласка. Ну, так, треба сказати, що у нас, як мінімум, півзбірне пішли якраз з перших днів на фронт. Досі багато хлопців наших лідерів 21-го року перебувають, бороняться Павло Гайша, Саша Кочергін. Ну, тобто, це ми говоримо зараз за таких лідерів. І, на жаль, звичайно, що за цей рік у нас у Федерації також такі втрати. Тут троє спортсменів, чемпіонів України, які віддали своє життя. Це, ну, офіційно рахується пропавшим безвісти наш закарпатський богатир Олексій Мальцев. Він чемпіон України. Чемпіон України із Києва. Василь Павєлєв, він чемпіон України серед аматорів і впроваджував, якраз розвивав серед поліцейських стронгмен. І ось буквально 1 січня 23-го року загинув під Бахмутом також голова сумського осередку, призер чемпіонату України Андрій Дмитрієв. Тобто три професійні спортсмени вже загинули на війні за рік. І кінця і краю цьому не видно, тому треба ядерна зброя в Україні. О, це точно. Це да, як би це не відмовлятися. Ну, знову, от коли ми говоримо про загинувших, я просто навіть не знаю, що сказати. Я кожен день пишу про янголів спорту, більше 200 спортсменів загинуло, знаходяться в полоні багато. Скільки, про скількох ми ще не знаємо, це просто теж таке питання, тому що це все за лаштунками поки залишається. Кожен раз я просто не знаю, серце щемить, що говорити? Що говорити? Людей вже нема, а росіяни поки є. Ну, знаєш, Надя, якщо можна, я от попочала, я думаю, що найголовніше нам, тим, хто живі, не зраджувати пам'ять про цих хлопців, які віддали своє життя. Я б сказав, що в першу чергу вони не спортсмени, вони українці. Це члени нашої команди, але вони члени своїх родин, вони члени нашої родини Україна. І цю пам'ять про їхній подвиг треба інтерпретувати в наше майбутнє життя, коли, я скажу навіть банально, коли ти йдеш по Хрещатику і хочеш виконати якийсь папірець на клумбу, щоб ти дійшов до урни і кинув його в урну. Тому що, знаючи, що ти йдеш по вільній країні, за яку віддали життя багато хлопців і дівчат. І тому, от, власне, мені здається, що цей якийсь такий моральний агрегор треба тримати в себе в голові. Слухай, ти так гарно тільки що сказав. Я сьогодні перед ефіром елементарні речі. Виходила з будинку, і чоловік переді мною плюнув на підлогу, і я прям через два кроки перестрибнула. І я думаю, це з одного боку такі маленькі речі, але такі фундаментальні. Ось з таких речей починається все. Ось за все, що ти сказав, це, ну, це просто культура, так. Да. Це у нас немає такого, знаєте, у людей культури. Я просто приведу примір. У мене 9-річний син,
Котрий каже: батько, а чого от, там, де ми в ЖК живемо, там є клумба, да? Чого люди ходять по клумбам, чи не можна обійти? І мені важко можу об'яснити. Я говорю: син, це люди, які не поважають труд людини. А він малий, ну от не розуміє, він краще обійде, а у нас отако йде з пивом, і пішов. На цим треба працювати. Так точно, так. Да. Я би більше їх воспитував фізично. Ну, ми ж кажемо, карати. Спорт у нас. Там Лашин вже такий стаканчик зняв. Кому там треба зараз? Гаразд. Значить так, ще раз нагадую, наприкінці ефіру. 13-14 травня, парк Муромець, на 10 годину. Всі ветерани і не ветерани, всі, у кого є ушкодження, у кого нема, приходьте, будь ласка, ну і просто подивитися, як я прийду, на змагання ветеранів АТО. Долучайтеся і найголовніше, не бійтеся, тому що ми всі разом і ми щиро всі намагаємося один одному допомогти і підтримати. І таким чином ми будемо наближати нашу перемогу, яка буде... Вона буде 100%, навіть немає жодного сумніву. Тому що українці – це насправді найкраща нація. І ми об'єднались заради перемоги і заради світла майбутнього. Боже, так сказав, але я не встигла зафільмувати це. Не повторю. Тоді слава Україні. Героям слава. Почуємося на наступному тижні. Надя, Васіна шоу. Допомагайте нашій армії. Все буде і є Україна. До побачення. Щочетверга на Київ-ФМ. Надя, Васіна шоу. Надя, Васіна шоу. Розмови про спорт і фізичну культуру із гостями, які знають смак перемоги і відкриють секрети ефективних тренувань. Спортсмени, тренери, спортивні лікарі, легенди і початківці. Надя Васіна шоу. Надя Васіна шоу.